Ми раді вітати глядачів дебютного випуску каналу «Успіх ТБ». Мене звати В'ячеслав Юденков, і ми регулярно будемо спілкуватися із успішними людьми нашого міста. Бізнесменами, науковцями, митцями, громадськими діячами, щоб упевнитись, успішність ближче, ніж нам здається. Сьогодні у нас в гостях депутат Чечілівської районної в місті Дніпрі Ради, голова Дніпропетровського осередку Всеукраїнського руху «Батьківщина молода» Тетяна Корнійчук. Вітаю вас. Доброго дня. Ми поговоримо із Тетяною про перспективи розвитку молодіжного самоуправління, діяльність молодіжних організацій, а також можливості, які відкриваються в нашому місті для молодих людей із активною громадською позицією. Тетяно, ви наш перший гість, тому ця бесіда, можна сказати, є ключовою у тому, щоб показати глядачам, в місті Дніпро для молоді відкрито безліч дверей. В першу чергу ми знаємо вас як громадського діяча, який активно займається розвитком молодіжного руху. Які сфери інтересів молоді охоплює ваша діяльність? Ще раз доброго дня. Дуже приємно, що запросили мене на дебютний випуск каналу «Успіх». Перше – це громадська політична діяльність молоді, волонтерський рух та творча діяльність молоді. Як довго ви розвиваєте молодіжні організації у Дніпрі? З 2012 року я очолюю громадську організацію «Батьківщина молода» у Дніпропетровській області. Тобто вже більше 5 років? Так. Да. Це тривало доволі час. Наскільки мені відомо, останнім часом ваша діяльність набирає все більшої популярності. Яких масштабів досяг молодіжний рух за останні кілька років? Наша організація є всеукраїнською. Осередки нашої організації є у кожній області. Крім того, обласні осередки мають свої осередки по області у містах та районах. Очолюють ці осередки молоді, активні та амбіційні молоді люди. Наприклад, Вінницьку молодіжну організацію очолює діючий депутат Вінницької міської ради. У Сумах очолює нашу організацію депутат обласної ради та голова молодіжного центру у Сумах. Тобто це свідчить про те, що наша організація набуває великої популярності, великих масштабів. Тобто організації переважно очолюють люди, які вже мають досвід як громадської, так і політичної діяльності. Так, можна сказати, що такі люди і ті люди, які бажають отримати цей досвід, тому що наша організація дає можливість розвиватись молодим людям. Які заходи користуються найбільшою популярністю серед молоді і знаходять серед неї підтримку? Адже останнім часом молодь буває дуже важкою на підйом. Ви знаєте, цього року вже вп'яте буде проходити всеукраїнське таборування «Канів Великі Українці». На цей захід збирається понад 500 молодих людей зі всієї України. Організовує цей захід «Батьківщина молода» разом з міжнародними партнерами. Крім того, подібні таборування цього року відбулись вже в Одеській області та Івано-Франківській області. На ці таборування також приїхало багато молоді зі всієї України. Під час цього заходу вони мають можливість спілкуватись між собою і дізнаватись, яке ж наразі бачення молоді у розвитку нашої держави зі всіх куточків України. Також в нашій організації щороку або навіть 2 рази на рік проходить школа молодого політика. Такий захід проходить не тільки в Дніпропетровській області, а й інші осередки наших організацій проводять. Дуже добре молодь ставиться до цього заходу, тому що викладачами у цій школі є діючі депутати місцевих рад, волонтери, громадські діячі. Крім того, такі заходи проходять за участі діючих депутатів Верховної Ради. Молодь має можливість спілкуватися і задати ті питання, які їх турбують сьогодні найбільше, і отримати на ці питання відповіді. Вже 5 років наша Дніпропетровська організація опікується дитячим будинком дітей з ДЦП та наслідками поліомієліту. Молоді люди, волонтери з радістю відгукуються і допомагають нам, нашій організації, у спілкуванні, у творчому розвитку цих дітей.
в порівнянні із кінцем 2000-х років, у який бік рухається громадська свідомість підростаючого покоління? Вони налаштовані на розбудову громадянського суспільства чи навпаки на відсторонення від будь-яких суспільних процесів? Знаєте, освічена молодь є свідомою. Обидві революції, які проходили в незалежній Україні, розпочинала молодь. І ми всі добре пам'ятаємо, як під час Другої революції студентську молодь було жорстоко розігнано з Майдану. Тож можна з впевненістю сказати, що частина молоді є досить свідомою, і вони розуміють, що саме від них залежить майбутнє нашої держави. Але, на жаль, це тільки частина молоді. Тому що інша частина молоді не вірить жодному політику, не вірить владі, не вірить громадським діячам. І найбільше, на мій погляд, прикрість в цьому питанні, що вони не вірять самі собі. Тож я вважаю, що на сьогоднішній момент державі потрібно робити такі кроки, щоб молодь повірила державі, змогла повірити у себе, щоб вони зрозуміли, що саме від них зараз залежить розбудова їх держави. Якими повинні, на вашу думку, бути ці кроки, щоб молодь повірила у себе, у свої можливості та взагалі у якесь світле майбутнє у цій країні? Ви знаєте, я думаю, що найперше – це робочі місця для молоді, які, на жаль, на сьогодні практично немає. Це офіційне оформлення молоді, тому що всі розуміють, молодь працює, але немає ніяких соціальних захистів для цієї молоді. Друге – це доступне житло для молодих сімей. Бо будувати сім'ю, в якій немає де жити, це є дуже великою складністю на сьогодні. На жаль, на сьогодні держава не дає таких мінімальних можливостей для своїх громадян. І ця молодь їде в інші країни будувати своє майбутнє. Це талановита молодь, це творча молодь, це науковці, які сьогодні не мають можливості працювати у своїй державі, хоча є знання, але немає можливості, де можна реалізувати ці набуті знання. І в той же час наразі спостерігається значний приток нових людей у велику політику. Переважно це люди віком до 30 років. Наскільки розвинене молодіжне самоврядування в нашому місті та регіоні загалом? Чи є перспективи молоді реально, а не для вигляду, впливати на розвиток своєї держави? Ви знаєте, члени нашої молодіжної організації, нашого осередку, всі мають можливість бути кандидатами в депутати до місцевих рад. І ті молоді люди, які спробували себе на місцевих виборах 2015 року, вони мали таку можливість, вони стали депутатами місцевих рад. І всі політичні партії наразі розуміють, що майбутнє за молоддю. Наша політична сила не є виключенням. Тож оновлення рядів політичних партій всіх по Україні йде постійно. Всі розуміють, що разом з молоддю приходять нові проекти, нові задачі, нова реалізація цих проєктів. Тож у Верховній Раді всі бачать, що оновився склад депутатського корпусу сьомого скликання. Ми бачимо молодих людей, наприклад, Іван Крулько, який очолював нашу всеукраїнську організацію, нашу молодіжну всеукраїнську організацію «Батьківщина молода» і був кандидатом у депутати до Верховної Ради як кандидат від молодіжного крила і зараз є депутатом Верховної Ради. Те ж саме стосується і Альони Шкрум, і Рябчина, які не були членами ніякої політичної сили, але вони пройшли до Верховної Ради і вони зараз є діючими депутатами, досить активними, з новим баченням, зовсім іншим, новим баченням розбудови держави. Окрім громадської діяльності, ви є ще й депутатом районної ради. Яким був ваш власний шлях у політику? У політику я прийшла 10 років назад. За весь цей час я жодного разу не міняла свої політичні погляди.
З 2015 року я діючий депутат Чечелівської районної ради, голова постійно діючої депутатської комісії з освіти, культури, молоді та спорту. Наскільки мені відомо, перше ваше знайомство, так би мовити, з політикою відбулося ще у 2007 році, коли ви прийшли на дільничу виборчу комісію як спостерігач. Трошки вас поправлю, я прийшла як член дільничої виборчої комісії. Ще у той час я була студенткою, і мені було дуже цікаво зрозуміти, як же проходять насправді ці вибори. І що відбувається під час виборчого дня, як підраховуються голоси. І я вирішила і піти спробувати себе на цій посаді. Тобто і від члена дільничої виборчої комісії ви доросли, так би мовити, до депутата районної міської ради? Так, можна сказати, що саме тоді я спробувала себе вперше в цій політичній сфері, на цій зовсім незначній посаді. Але мені сподобалась така діяльність, і з тих часів я займаюся політичною діяльністю безперервно. Що ще раз демонструє, що дійсно при бажанні можливо дійсно все. Як людина, яка, так би мовити, знає всю кухню зсередини, з чого ви порадили починати молодим людям, які бачать себе у політиці, відчувають бажання, сили та типу, натхнення змінювати країну на краще? Ви знаєте, я би побажала бути рішучими. Побажала би молодим людям, які прагнуть реалізувати свій внутрішній потенціал, приходити до нашої організації, до наших лав і отримати найголовніше, на мій погляд, це досвід. Ті молоді люди, які хочуть спробувати себе волонтерами, отримують таку можливість спільна організація заходів для дітей, для учасників АТО, для інвалідів та для інших верст населення. Творча молодь буде мати можливість спробувати себе у організації безкоштовних гуртків для дітей, чиї батьки не мають такої можливості сплачувати такі гуртки. А ми, в свою чергу, допоможемо в організації таких заходів. Молодь, яка бачить себе у політичній сфері, буде мати можливість побачити політичну кухню зсередини, поспілкуватись з депутатами всіх рівнів, обов'язково буде мати можливість відвідувати школу молодого політика та інше. І повертаючись до теми перспектив, чи заохочує якимось чином місцева влада молодь із активної громадської позиції? Ви знаєте, як депутат районної ради, можу сказати про нашу районну раду, що цього року нашою районною радою була прийнята дуже вагома молодіжна програма, яка повністю фінансується з районного бюджету. Згідно цієї програми, за перше півріччя ми вже провели цілий ряд заходів саме для молоді і для учнівської молоді нашого району. Вперше в нашому місті пройшов захід «Місто-містер району 2017». Цей захід проходив за участі учнів наших учбових закладів нашого району і повністю фінансувався з нашого бюджету. Учні були в захваті, педагогічний колектив також був в захваті, тому що такі свята, на жаль, в нашому місті і в нашому районі ще не проходили. Ну так, зазвичай такі конкурси влаштовуються вже для учнів вищих навчальних закладів. Так, але ж і діти в учбових закладах також бажають приймати участь у подібних заходах. Крім того, в нашому районі пройшов великий захід з міні-футболу, який був присвячений генералу-майору Радієвському, який загинув в зоні АТО. Цей захід проходив на базі військової частини 3054. І до кінця року, згідно нашої молодіжної програми, будуть проходити ще дуже багато заходів, в яких будуть приймати участь школярі та молодь нашого району. Резюмуючи нашу розмову, яких правил ви порадили дотримуватись нашим молодим глядачам, щоб досягти успіху у житті? Я так думаю, що на перше – це навчання. Навчання дає можливість на майбутнє. Є такий гарний слоган – освічена молодь майбутнього України. Тож, я звертаю до всіх молодих людей. Ви повинні розуміти, що саме в ваших руках майбутнє нашої держави. Не бійтесь робити невірні кроки.
Лише той, хто не робить нічого, не помиляється. Завжди йдіть уперед, не озираючись назад. Йдіть до своєї мети. Тетяно, дякую вам за бесіду. Сподіваюсь, що всі, хто нас дивився, впевнились для себе, що ніколи не пізно досягти успіху в будь-якій сфері. На пам'ять про наше інтерв'ю хотілося б вручити вам ці матеріали про наш навчальний заклад із нашим головним слоганом «Змінюємося самі, несемо зміни іншим». Дякую. З нами була Тетяна Корнійчук, громадський діяч та депутат районної у місті Дніпро-Ради. Це канал «Успіх ТБ». Я його ведучий В'ячеслав Єдунков. Прощаюся з вами, але ненадовго. Головне, пам'ятайте, успішність ближче, ніж нам здається.